називається «Життя, з якого вивели плями нудьги», сказав колись батько жанру трилер сер Альфред Гічкок. З вами Let's Movie, проект створений для того, аби ви не нудьгували, а точно знали, який кінопоказ відвідати в кінотеатрі Woodmall Cinema найближчого тижня. Традиційно стартуємо з прем'єр. Найгучніша з них – комедія жаху «Маєток з привидами», натхнений одноіменним атракціоном з Діснейленду. Горор не такий вже й страшний, як кумедний та видовищний. Створений в естетиці та настрої піратів Карибського моря, фільм переносить нас до таємничого будинку, де його нові господарі, мати-одиначка та її син, порушують спокій безтілесних мешканців. Ті, звісно, усіляко докучають сімейству. Жінка кличе на допомогу священника, екстрасенса та історика. За цим протистоянням радимо споглядати усією родиною, адже стрічка містить хороший акторський каст, чималу кількість пасхалок для фанатів і дуже багато жартів та скримерів для дітей. Квиточки за QR-кодом та у касах Woodmall Cinema. Ще усмішка така, схожа. Десь я така. Кошнячок. Нападник був такий? Йоу! Ви це зараз реально? Для любителів напруги від початку і до кінця виходить у прокат трилер «Гра з дияволом» з Ніколасом Кейджем у головній ролі. За сюжетом його ексцентричний герой сідає у автівку до сім'янина, котрий поспішає до пологового будинку та змушує майбутнього батька під дулом пістолета вирушати за зовсім іншим маршрутом. Пасажир поводить себе вкрай неадекватно та час від часу натякає, що знає про водія якусь таємницю. Місцями здається, що зловмисник просто блефує і справжньої шкоди нікому завдати не може. Аж доки не стається перше вбивство. Словом, фільм однозначно зайде фанатам герметичних психологічних трилерів, що ловлять кайф від робіт пізнього Ніка Кейджа. Квиточки за QR-кодом. Краще панувати у пеклі. Ти не згоден? Гра з дияволом. Явище Барбінгеймера продовжує полонити планету. На широких екранах триває показ романтичної комедії «Барбі». Сюжет фільму Грети Гервік зосереджується на подорожі ляльок у реальний світ, який приймає їх явно не так, як ті очікували. У головних ролях Марго Робі та Райан Гослінг, яким уже пророчать номінацію на премію «Оскар». Стрічка вийшла у світові лідери за касовими зборами і лише в Україні за тиждень прокату зібрала 33 мільйони гривень. Та стала другим найкращим стартом в історії Warner Brothers. Тож ви точно маєте побачити, за що глядач голосує гривнею. Квитки на найближчий сеанс за QR-кодом. Я вам не дозволю робити комусь апендектомію. Але я чоловік. Але не лікар. Хочу з лікарем поговорити. Ви вже розмовляєте. Мені ручка потрібна. Ні. І гостра штука. Ні. Ось і він. Лікарю. Викликайте охорону. Історія американського Прометея «Опенгеймер» продовжує вражати глядача глибиною людської драми на піку популярності. Перший байопік Кріса Нолана про творця атомної бомби Роберта Опенгеймера знятий у найкращих традиціях режисера. Глядач постійно мандрує у часі, опиняючись в різних періодах життя головного героя, котрого блискуче зіграв Кіліан Мерфі. Та проживаючи разом з ним основні віхи його біографії, ми побачимо і закоханого в науку юнака, і професійного левеласа, і амбітного керівника великого наукового проєкту, і мораліста, котрий жертвує блискучою кар'єрою, переймаючись долею світу, а зрештою просто людину, нехай і геніальну. Фільм залишає по собі довгий післясмак, тож якщо ви належите до гурманів кінематографу, поспішайте на найближчий сеанс до Woodmall Cinema. Стук-стук-стук. Щоночі чує головний герой нового жахастика «Павутиння» – 9-річний Пітер. Жодні скарги батькам не допомагають. Мати стверджує, що малий просто марить. Татко також нічого не чує. Дитина тим часом все більше потерпає від нічних страхіть. І тільки вчителька міс Дівайн б'є на сполох, бо й сама мала важке дитинство. Які таємниці криються в стінах цього будинку? І чи такі вже й невинні батьки хлопчика? Дивіться у кінотеатрі Woodmall Cinema. У тебе яскрава уява. І колись вона створить тобі проблеми.
Павутиння. Наступна новинка кінопрокату також не здасться вам легкою прогулянкою. Трилер «Бентежна ніч» про дівчину-ветерана війни в Іраку Тес, котрій довелось пригадати своє вміння виживати. Адже до будинку, де вона відпочивала з подругами, вдерлися озброєні грабіжники. І дівич вечір перетворився на криваву вечірку. Відважна героїня вирішує не чекати, доки поганці повбивають усіх дівчат, а учить їх нападати першими. Секрети виживання у замкненому просторі дізнаєтесь з найближчого кіносеансу. Квитки вже у продажу. Просто розвернись і забирайся. Не можу. Я планую тебе вбити. Бентежна ніч. Маленькі глядачі також отримують цього тижня новинку у прокаті. Анімаційний фільм «Неймовірна подорож на Північний полюс» про маленьку собачку Тітіну, яка просто з паризьких вулиць відправилась з новим господарем у мандрівку до краю вічної криги. Подорожують на дирижаблі, який сконструював Умберто. І як годиться у пригодницькому жанрі, вояж не обходиться без перипетій. Мультфільм створений на основі реальних подій та став найдорожчим за всю історію норвезької анімації. Тож любителям нових відкриттів приготуватися до захоплюючої мандрівки. Квиточки за QR-кодом. Нобіле, може нам варто повернутися? Ситуація погіршується на очах. Рольде, ти впевнений у цьому? Так. Неймовірна подорож на Північний полюс. Боги кінопрокату зжалились над нами і пропонують серед тижневика трилерів та хорорів хоч ще одненьку комедію з інтригуючою назвою «Хто у тебе в ліжку?». Історія про мера тихого французького містечка, в якого на носі чергова виборча кампанія, і черяк у вигляді дружини, яка через 40 років шлюбу вирішила зізнатися Жану, що вона – чоловік. Точніше, таким себе завжди відчувала та хоче здійснити трансгендерний перехід. Французька комедія притаманно, легко та обережно висміює незручності, пов'язані зі зміною статі. Режисер запросив до співпраці кількох акторів-трансгендерів та консультанта з цих питань. Попри специфіку жанру, тему висвітили максимально реалістично, втім, не нав'язливо. З якими складнощами зіштовхнеться героїня на шляху до зміни статі, побачите у кінотеатрі «Woodmall Cinema». Знову ти жартуєш? Ні, я дуже серйозно. Хто у тебе в ліжку? Анімаційна стрічка «Стихії» триває у прокаті Woodmall Cinema. А це означає, що глядачі справді полюбили двох друзів – запальну теплинку і спокійного плина. Їх пригоди відбуваються у містечку «Стихій». Друзі вирішують порушити правила міста і познайомитись з усіма його мешканцями – вогняними, земляними, повітряними та водяними представниками. Мультик від знаменитої студії Pixar створений для сімейного перегляду. Тож чекаємо на ваші родини у кінотеатрі. Квитки традиційно за кодом на екрані. Просто наведіть ваш смартфон та гайда до перегляду. Він аж у захваті. Триває показ неймовірного екшену «Місія неможлива. Розплата. Частина перша». Вона ж передостання у франшизі. І якщо ви якимось дивом ще не бачили, як нев'янучий Том Круз у ролі агента Ітана Ганта всьому рятуватиме людство, приєднуйтесь до цієї надважливої місії. На вас чекають захопливі трюки, чималі виклики та потужне протистояння із штучним інтелектом. Тож запрошуємо на цей запаморочливий атракціон кінопрокату. Обіцяємо, від нудьги не залишиться і сліду. Чекатимемо на вас у кінотеатрі Woodmall Cinema. До зустрічі!